мене надихає уявлення про те, що українське суспільство знаходиться на переході, що весь світ знаходиться на переході, що зараз ми живемо в часи дуже великого не лише технологічного, а й економічного, соціального, політичного зсуву, коли міняються парадигми і в своєму класі, в своїй категорії Україна є однією з перших, хто переходить. На жаль, ми відстали від тих інших, які зараз ще далі переходять, але ми можемо наздогнати. І я щоразу перевіряю свої ідеї, чи вони допоможуть цьому суспільному руху, чи вони стануть фактором, який хоча б кількох людей, а краще, можливо, трошки більше, кількох тисяч людей, допоможуть зробити наступний крок в своєму розвитку. І ті речі, що ми робимо, наприклад, я дуже писаю, що цього року ми з друзями нарешті запустили школу нового мислення для створення нової української еліти, яка вміє послуговуватися тими парадигмами мислення, які сьогодні в Україні ще не поширені абсолютно. Багато інших подібних освітніх програм все ж таки дуже сильно надихають мене, бо я знаю, що це не марно, бо в результаті цих процесів буде дуже важливий суспільний розвиток продовжуватися. І одна з речей, які минулого року вдалося зробити, це проект української основи, це тексти кількох десятків українських інтелектуалів про засади української нації, суспільства і держави. Я точно знаю, що це не марно. Це ляже в основу нашого подальшого розвитку.